Сезон полювання на хутрового звіра в мисливських угіддях Олександрійщини пройшов досить добре, хоча погода, звичайно, дещо завадила мисливцям добувати пухнастих звірів. За даний сезон полювання я вам скажу, що вдалося нам відстріляти і хижу тварину, лисицю, єнота. Полювання пройшло, я вам скажу, будемо говорити так, не дуже, щоб сказати так, дуже вдалим. Чому? Тому що сніг, коли випав великий, і не кожен з мисливців мав можливість пройти, ну, будемо говорити так, і возрастний ценз, і хвороби, ну, все є. Ну, мисливці є мисливці, да? Люди, це людський фактор, його нікуди від цього не дінеться. Тому приходилося, так би мовити, три, будемо говорити, загального образу, три виходи у нас практично відсутні були. Тобто було мало хто виходив. Але ж все одно був і зайчик, була і лисичка, був і єнотовидний собака, відстрілювали. За період полювання на хутрового звіра мисливці Олександрійської організації Українського товариства мисливців та рибалок вполювали всього 887 тварин. Добули 690 зайців, 183 лисиці, 12 вовків та 9 єнотовидних собак. У цьому сезоні на полювання вийшло 480 мисливців Олександрійської організації. Більше, ніж минулого року, проте не усім мисливцям вдалося долучитися до сезону полювання. У нас поступило в минулому році, в 16-му році, якщо брати з 15 по 16 до на 16 рік, то у нас поступило 46 чоловік, то і було 680 членів, нараховувалося в УТМР. То зараз у нас 710 чоловік нараховується. Да, я скажу, що якби всі ті члени нашого колективу були на місці, ну, би має бути, що не виходили. То да, у нас було б набагато більше людей, чому? Тому що, ну, у нас 40 чоловік, так би сказати, відійшли. За станом здоров'я, за хворобою, хтось за неспроможністю проплати та всякі багато причин. Полювали мисливці у різних угіддях Олександрійщини. Кожен вихід був вдалим по-своєму, адже звірі нерідко мігрують з одного місця на інше. Щоб сказати особо, так виділити якісь мисливські угіддя, де в яких там краще полювалися. Ні, неможливо такого сказати. Чому? Тому що один вихід було, скажімо, в Новій Прагі дуже добре, а на другий вихід в Попільності краще. Тобі ж сказати за те, що... Так, да, міграція, я вам скажу, що тварин перебуває ще в тому стані, що десь її десь хтось, ну, поганяли сьогодні там, вона перейшла в другий край. Там вовки поганяли, воно перейшло сюди. Ближче до села зараз все знаходиться. Да, дійсно, і за чогось, за те, що в селі, ну, більше, будемо говорити, така кормова база ближче до сел. Жодних нещасних випадків під час сезону полювання на хутрового звіра в мисливських колективах Олександрійщини, на щастя, не сталося. Адже мисливці добре знайомі із правилами поведінки на полюванні. Мисливці – народ дисциплінований. Кожен із мисливців нас добре розуміє і навчається у старшого покоління, що ось прийшов молодий, дивився, йому розказують, що так і так, що не можна стріляти по невидимій цілі, не можна стріляти на шорох. Не уверен, що там дійсно дичина, по якій можна проводити відстріл, або яку можна проводити відстріл, не буде стріляти. Тобто, ну, то народ дисциплінований, хоча й кажуть, що ой, мисливці вони, та ні. Це ті, хто, ну, не байдуже відноситься до того, щоб у нас була дичина. Мисливські колективи під час сезону не лише полювали, але й проводили викладки кормів для тварин, щоб підгодувати звірів узимку. По завершенню сезону полювання на хутрового звіра олександрійські мисливці за спеціальними дозволами проводять відстріл хижих та шкідливих тварин.